Мотузки, карабіни, естафети та пошук скарбів. В рамках тижня географії, за традицією, вихованці навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці» активно відзначили День туризму. В парку ми вже третій раз проводимо. Тут є вал, це вал настоящей Херсонської крепості. Тому 15 хвилин тут виділяємо на проведення міні-екскурсії по Херсонській крепості. Сонячна погода сьогодні хороша, настроєння у всіх хороше. Ми вийшли в наконець-то в ритм, тому сподіваюся, що закінчимо теж хорошо. У парку Херсонська фортеця для учнів облаштували справжні туристичні станції. Вертикальний та горизонтальний маятник, метелик, горизонтальні перила, підвісна переправа. Як відчуття? Екстрім. Немов риба у воді, на змаганнях почував себе семикласник Ілля Гринштейн. Хлопець любить активний відпочинок і має серйозну підготовку. Я їздив в літній лагері «Аврора», і там є спеціальне оборудована туризм-площадка, і я там займаюся. З допомогою карабінів і кролей, це такі спеціальне оборудовання, ми залазимо на дерев'я і на різні здання спеціально оборудовані. У ролі суддів та помічників виступили старшокласники. Вони допомагали одягати необхідне екіпірування і слідкували за технікою безпеки. Діляться у захваті від можливості бути частиною великої спортивної родини. Звісно, подобається, тому що ти почуваєш себе, ну, як би, руководящий в якомусь мірі цим процесом. Ти несеш відповідальність за дітей і за те, що вони будуть робити. Ми цепляємо системи, застегуємо карабін, діти спускаються, знімаємо системи, застегуємо карабін. Найшвидше за всіх скарб знайшли учні 7 А-класу, а от першими подолали дистанцію на туристичних станціях учні 9 А-класу. Анастасія Юрченко, Максим Прудкун, телеканал «Херсон Плюс».